15 квітня депутати Смілянської міської ради зібрались на чергове сесійне засідання. На порядок денний винесли 116 питань. Розпочали засідання з приємних моментів. Привітання заступника начальника фінуправління Юлії Любченко з днем народження. Під час голосування смілянські обранці також спочатку продемонстрували єдність і доволі злагоджену роботу. Так позитивно проголосували за питання про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за минулий рік. Активно виділили матеріальну підтримку на лікування більше 30 смілянам, котрі опинилися в складних життєвих умовах. Успішно проголосували іще кілька питань, що стосувалося комплексних міських програм. Та як тільки но справа дійшла до виділення поворотної фінансової допомоги водопостачальному підприємству, думки депутатів розійшлися. Для позитивного прийняття рішення не вистачило щонайменше 3 голоси. Вкотре не підтримали смілянські обранці і питання щодо встановлення надбавок міському голові на 2020 рік, а також про преміювання міського голови у цьому році. Спірним стало і питання про затвердження Андрія Журіти, котрий обіймає посаду начальника юридичного відділу виконавчого комітету Смілянської міськради, на посаді першого заступника міського голови. Зараз такий тяжкий період, чесно кажу, я хочу, щоб повнокровний був виконавчий комітет, я прошу підтримати цю кандидатуру, для того, щоб не було потім до нас питань, тому що ми не могли, вірніше, не дали змоги міському голові ефективно боротися з коронавірусом. В тому плані, що не затвердили міського заступника його, і він не мав можливості робити. Тому прошу підтримати. Проте кадрове рішення більшість депутатів не схвалили. Надійшли згоди смілянські обранці і щодо складу виконавчого комітету. Володимир Ильич, давайте ваше продовження роботи. Ввести старе виконком міського голову. Та ні, давайте далі, сесія. Чого? Ви ж кричали, що не треба міського голову. Володимир Ильич, ви ж кричали, що не треба. Ввести чинне законодавство. Ми не можемо вести, він теж керування. Це серйозно. Серйозно. Що подивали? Людина говорить, прошу. Зараз питання стоїть коронавірус. Хтось повинен відповідати за це. Чого ви смієтесь? Ви не будете. Олександрович, була пропозиція Віктора Антоновича поставити на голосування пропозицію. Старий, не був поміняти одній, вести міського голову. Там включається і Гончаренко, який уволений, і... Давайте, рішення не готове. З певних міркувань депутати Смілянської міськради не проголосували і питання щодо підтримки комунальних підприємств. Окрім виділення поворотної допомоги КП «Водгео», це і збільшення статутного капіталу і затвердження статуту готельного комплексу «Сміла», а також питання матеріальної підтримки теплопостачального підприємства. Хороша тепла була зима, але підприємство не дотримувало значних фінансових ресурсів. Мешканцям не всім було хорошо, а підприємству не дуже. Сьогодні підприємство пішло на три тижні у відпустку за свій рахунок. Із 12 травня підприємство переходить на 4 місяці на режим роботи 2 дні на тиждень в зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів по причині, яку я сказав вище. Тому я прошу, і 54-те питання, і 58-те питання, вони однотипні, про підтримку підприємства фінансу. Там передні платі, а там по несплатність частини чистого прибутку. Прошу депутатів віднестись до цього з розумінням. Та більшість смілянських обранців так і не зважила на аргументи найстаршого в Раді депутата. Не вистачило голосів цього разу і для затвердження списку присяжних Смілянського міськрайонного суду. Каменем спотикання стало кілька кандидатур. Лише з другої спроби смілянські обранці проголосували таки за зміни і до міського бюджету та передбачили 1 мільйон бюджетних гривень на реалізацію заходів, спрямованих на боротьбу з коронавірусом. Та до земельних питань 6 квітня справа так і не дійшла. У роботі сесії оголосили перерву на невизначений термін.